Привіт, народ! Андрій Шевченко готує національну збірну до матчу із Польщею. Напевно, знаходить собі нового товариша. На матчі «Динамо-Шахтар» на трибуні він сидів з Олександром Усиком і так само привів його на тренування. Олександр Усик, який нещодавно виграв свій бій у супертяжах, став причиною певних жартів на тренуванні. Якісь проблеми, обращайтесь. Ну, давайте похнюхаємося. Вы какие-то проблемы здесь в Киеве. Мы телефон оставим. Мы и не только в Киеве. Важно, он тоже сейчас часто любит ездить. Да, по всем регионам Украины, как бы. Напевно, що Олександр Усик молився за здоров'я наших збірників, тому що випала просто величезна кількість футболістів. Ми склали фактично цілу збірну, яка не може зіграти проти Польщі та в Лізі Націй через травми або через коронавірус. Останні новини – те, що Денис Попов не пройшов тестування, він лишився вдома і за матчами збірної буде лише спостерігати як уболівальник. Так само Артем Кравець, який мав замінити у збірні Супрягу, якого так само коронавірус, на жаль, травмувався. Кравець, який розігрався у цьому сезоні, забив вже 5 м'ячів за Конья-Спор, але, на жаль, мінус один нападник у національній команді. Ну і свіжа травма – це Віктор Корнієнко. Його вперше викликали у національну збірну. У матчі з «Динамо» він травмувався. Сидорчук переїхав молодого захисника, але потім вибачився в СМС. Нібито конфлікту ніякого немає, але збірникам від цього не легше, тому що Корнієнко пропустить усі матчі до кінця року. Напевно, найскладніший вибір Андрія Шевченка – кого ставити на ворота. Є 4 варіанти. П'ятого, який у цьому сезоні майже не грав, який поступається поки що місцем Трубіну. Ну і п'ятого, якщо говорити про останній місяць, лікувався від корони і зіграв лише один матч проти Маріуполя. Є Лунін з королівського клубу, але поки що він в затінку Куртуа. Лунін абсолютно без практики і, напевно, було б десь несправедливо, якщо б Шевченко використовував його, а не, скажімо, Паньківа чи Різника. І Паньков, який приїхав з нами. Паньків у цьому сезоні стабільний гравець основи, але Різник, чесно кажучи, мені подобається більше. Подивіться просто на його статистику. У Різника найбільша кількість сухих матчів у сезоні. У нього величезна кількість сейвів, ну і він реально класно грає на виходах. В Україні 10 гравців, які випали через травми або через коронавірус, і найпроблемніша позиція, одна з них, це позиція правого захисника. Там є лише Юхим Конопля, замінити його фактично немає яким. Він безальтернативний. Центр поля у нас без проблем, хіба що позиція атакувального півзахисника. Там є Марлос, який у цьому сезоні, ну, такий, не сказати, що лідер Шахтаря. Є Віктор Коваленко, який переважно виходить на заміни, до якого багато претензій у болівальників. Є так само Віталій Буяльський, але його чомусь не викликали. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чому не Буяльський, чим він гірший, скажімо, ніж Марлос або Віктор Коваленко, тому що я особливих варіантів і не маю. Владислав Супряга захворів на корону, він 8 матчів поспіль не забивав. Це дуже-дуже довго. Так само Кравець випав через пошкодження, але в нього статистика набагато краща. Ну і є два гравці, які можуть зіграти. Це Жуніор Мораєс і Яремчук. Мораєс відновився після корони, він говорив про те, що його фізична форма далеко не ідеальна. Ну а Яремчук у цьому місяці забив аж 5 м'ячів та віддав 2 асисти. Напевно, що це номер один зараз на позицію нападника. Ну і в нашої компанії FFBet є цікава пропозиція для вас. Коефіцієнт 3 на забитий м'яч Яремчука. Я би ризикнув, напевно. Матч з поляками ми зіграємо вхожу і, по суті, ні збірній Україні, ні Польщі цей матч особливо не потрібен. Поляки теж грають в Лізі Націй, у дивізіоні А найсильнішому, у них непроста група і вони її очолюють. Так вони зіграли вже 2 матчі з боснійцями, попереду усі лобові поєдинки. Для чого їм матч збірної України? Напевно, для того, що 11 листопада – це День Незалежності Польщі. В себе вдома вони 100% захочуть перемогти. Єжі Бржечик, тренер національної збірної Польщі, сказав, що не гратиме головна зірка, головний, напевно, що бомбардир команди взагалі усій історії – Роберт Лєвандовський. Лєвандовський, якому, напевно, що в попередньому сезоні мали б давати золотий м'яч, але зараз не про це. Лєвандовський, на думку тренера, буде відпочивати, але, можливо, це ось такі якісь передчасні слова, аби заплутати збірну України. Ми завжди стремимося грати проти самих лучших. И себя показать и также противостоять самым лучшим. Поэтому, конечно, жалко, если он не сыграет завтра, но у них также хватает хороших игроков. Поэтому... Я хочу поздравить Роберта с великолепным сезоном и пускай продолжает в таком же духе. Приятно смотреть за его игрой. Так, Лєвандовський – найкращий бомбардир, але окрім нього є ще Аркадіуш Мілік, якого просто величезні проблеми в Наполі, який не захотів продовжувати контракт і не потрапив до заявки свого клубу. Ну і так само Кшиштоф Піонтек, який перебрався до Німеччини, грає за берлінську Герту, щоправда, забиває там по величезним святам поки що лише один забитий м'яч у німецькій Бундеслізі.
Головна фішка прес-конференції Андрія Шевченка – можлива поява нового гравця у збірній України – натуралізованого футболіста. Мова про Макса Кілмана. Він футболіст англійської прем'єр-ліги Вулвергемптона, і в цьому сезоні він стабільно грає у стартовому складі. Це центральний оборонець, якому 23 роки, і він має українське коріння. Його батько з Росії, ну а мама українка з Києва. Макс Кілман – вихованець Фулгема, і це гравець, який може закрити позицію центрального оборонця. Макс Кілман – захисник Вулвза в англійській прем'єр-лізі, нещодавно заявив, що є відкритий виступати за збірну Україну. Його мати українського походження. Чи ви за ним слідкуєте? Да. Ми смотримо за ним. Ну, для того, щоб грати за національну команду, йому треба отримати український паспорт. І ще цікавий факт, що він виступав уже за національну збірну Англії, щоправда, по футзалу. Андрій Шевченко – це рекордсмен за кількістю натуралізованих футболістів у національній збірні України. Чи потрібен нам ще один гравець? Пишіть у коментарях. Читай ексклюзивні інтерв'ю і круті авторські матеріали на сайті sportarena.com. Все просто. Пишеш в поиски «Спортарена» і заходиш на сайт sportarena.com. А если еще не подписался на наш YouTube-канал, обязательно сделай это.